У дитячих амбулаторіях черги. Школярі отримують медичні довідки, які визначило Міністерство охорони здоров'я. Чи всі встигнуть пройти медогляд, дізнавалася Яна Миронченко. Антон – майже п'ятикласник. Говорить, скучив не лише за друзями, а й за школою і навіть математикою. Проте до 1 вересня не зовсім підготувався. Ще не купили нічого такого, щоб писати ручки, карандаші, ластик. Не отримали й медичні довідки, каже старша сестра Катерина. Вони з Антоном вже другий день намагаються потрапити до лікаря. Ну там ще були проблеми з реєстрацією. Ну ми перезареєструвалися на другого врача, тому да, очередь тут огромна. Ну вчора була теж огромна очередь. А ось мати Максима щодо довідок не переймається. Вважає, без цих папірців її дитину ніхто зі школи не вижене. Ще не збиралося. Я думаю, що і без цього можна прийти до школи. Це не така важлива справка, яка там дуже необхідна для того, щоб піти до школи. Батьки залишають усе на останній день, тому й черги, кажуть в амбулаторії. Проте довгих та складних маніпуляцій зі школярами не проводять. Прежде всего врач осматривает ребенка, если ребенок здоров, проводится проба РУФЕ и ребенок определяется в основную физкультурную группу согласно результату пробы РУФЕ. Окрім довідки учня, у школу треба принести картку щеплень, яку також дають в амбулаторії. Яна Миронченко, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».